відрізати. В Ізяславі свої двері для споживачів блакитного палива міста та району відчинив сучасний, за всіма європейськими стандартами, центр обслуговування. Відтепер клієнти Хмельницьгазу послуги отримуватимуть мобільно, зручно, без черг та у комфорті. Я, як керівник відділення, радий тому, що в нашому відділенні це вже другий центр відкривається. З 2016 року працює центр обслуговування клієнтів в місті Славуті. Аналізуючи роботу, я можу сказати, що то дійсно зроблено для людей, то дійсно зручно, то дійсно комфортно. Люди, які приходячи в одне місце, одержують відповіді на всі питання, які стосуються природного газу. А саме питання розрахунків за газ, питання експлуатації, питання будівництва систем газопостачання. Для зручності клієнтів у невеликому приміщенні центру продумано все до дрібниць, затишна тепла зала, зручне місце очікування, інформаційні стенди і, головне, професійні та привітні фахівці, які за лічені хвилини нададуть послугу, яка цікавить клієнта, проконсультують та допоможуть. Словами подяки хочу звернутися до керівництва, тому що персонал працює з людьми. Витримує, будемо говорити, навантаження морального, етичного плану. Сьогодні маємо нагоду подякувати персоналу, який тут працює, за ту титанічну роботу, яку вони проводять саме з людьми. Ми бачимо комфортні умови для роботи, комфортні умови для відвідування, тому хочеться просто побажати вам успіху у роботі. До персоналу хочеться звернутися з такими словами, щоб вам дійсно легко працювалось. Гарного вам настрою, позитивних моментів, добрих відвідувачів, достатніх знань і достатніх засобів для вирішення всіх питань, з якими до вас звертаються. Ну, а ті, хто проявили все-таки ініціативу і не побоялися вкладати сьогодні кошти компанії для того, щоб скласти умови і для споживачів, і для працівників, хай примножить вас Бог і мудрістю, і успіхом, і клієнтами, і прибутками, і миром, і здоров'ям, і натхненням. Сучасні, комфортні європейські умови центру, а головне – оперативність в обслуговуванні, оцінили і перші відвідувачі. Атмосфера чудесна, культурне обращення, роз'ясняти, що потрібно, без всякої нервозності, без спішки. Обслуговуванням ви задоволені? Дуже даже. Хороші люди допомагають всьому, як звернеться, так. Як вам саме приміщення обслуговування? Зараз дуже отлічне. Зробили не таке, як було раніше. Зараз дуже гарно, зробили все по-новому. Хай їм Бог дає здоров'я, що вони робили гарно і людей обслуговували. І люди хай приходять, дівчата дуже добрі, дуже такі пояснять і розкажуть. Свою ефективність уже довели 6 центрів обслуговування клієнтів у Хмельницькому, Славуті, Кам'янці-Подільському, Красилові, Волочиську та Старокостянтинові. А все тому, що у всіх дотримана головна концепція – комфортні умови для клієнтів, широкий спектр послуг, висока якість та оперативність обслуговування. Хмельницьгаз, як сучасна сервісна компанія, і надалі працюватиме в напрямку підвищення рівня послуг для своїх клієнтів. Тож у планах до кінця року відкрити ще 4 нових центри на Хмельниччині. Світлана Байдич, Ірина Матюк. Новини міста.